Цього тижня субпідрядник розпочне готувати арматурні каркаси для облаштування фундаментів під манеж і основну східну трибуну. Директор фірми «Фіалка» пояснює, роботи складні, тож залучить техніку зі столиці. Так звана східна трибуна. Це основна трибуна. Тут будуть і вона найбільша буде, вона буде крита і забере з західної трибуни на себе функції головної. Легкоатлетичний манеж, кафетерії, заклади громадського харчування. Тут буде адміністративні приміщення, а західна трибуна вже буде виконувати більш функції футбольної трибуни. Там будуть роздягальні, ну, віп-ложі так само. Поки що робітники розбирають обидві старі трибуни та підтрибунні приміщення. Нагадаємо, оголошена вартість реконструкції арени – майже 200 мільйонів гривень. 50 з них погодили виділити з бюджету Рівного. Поки ж «Фіалка» отримала 5 мільйонів гривень авансу, повідомив Юрій Фалко. При цьому, за його словами, кошторис найімовірніше доведеться змінювати. Вже, скажімо, він не буде дотриманий однозначно, тому що є додаткові роботи, які, а є роботи, які будуть викидатися. Тобто, ну, мені складно сказати, але процес коригування він буде відбуватися однозначно. Можливо, він і не виросте, але то, що зміни будуть вноситися. Деякі роботи по залізобетонним конструкціям, деякі роботи по невідповідності графічній частині, кошторисній частині. Згідно з проєктом львівської фірми «Артпростір», новий стадіон розрахований на 13,5 тисяч місць. Він матиме 8 бігових доріжок та 110-метровий критий легкоатлетичний манеж. Очікується, що триватиме реконструкція до травня 2021 року. Володимир Струс, Микола Мельничук, Микола Штемпель. Новини ЮА Рівне.